Це інваліди чи учасники, ліквідатори, це і потерпілі, це і діти-інваліди. Тому сьогодні наше завдання номер один – це все зробити, щоб виконувати ефективно і державні соціальні програми, які спрямовані на поліпшення соціального захисту населення саме цієї пільгової категорії. Кожен рік нам доводять ці суми. На ті чи інші програми, це десь так орієнтовно, десь в межах 18 мільйонів, тобто є відповідно, це щороки, да, це з Чорнобильського фонду вони фінансуються.